Плаче, що ти плаче? І в неї розказував, а нічого, прийдеш до нас і будеш нам до дітей пильнувала. А каже, ми не беремо. Та пішла мама до тих циган. А цигани, як то цигани, що хотіли зробити? Мама хотіла, щоб був порядок, щоб зробити чисто, як цигани ти прийдуть, батьки, щоб то. А діти та десь там проспаснули рукою. А цинка прийшла, ти дітей мені не бий. Я тебе кормлю, я тебе прийняла, і що, я тобі заплачу. І ну, один раз заплатила, щось там, а каже, гроші мали страшне, ці цигани. Ну, і заплатила, то близько звідти вже було, бо так напівдорога від Горинця до Радорусської тих циганів, то напівдорога.